Педофіл, який зґвалтував 11-річну дівчинку на Перечинщині, поліціянти затримали 10 серпня вночі. Місцеві ЗМІ написали, що чоловік 1984 року народження – родич дитини. Відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Відповідно, за вказаний злочин затриманому вже повідомлено про підозру. За санкцією вказаної статті йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Зараз він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. У неділю трапився ще один прикрий інцидент за участі дитини в Ужгороді. Прогулюючись у неділю площею Петефі, син ужгородки пані Ольги провалився у яму. На своїй сторінці у Фейсбук жінка написала: «Що я пережила у ці секунди, не передати словами. Викликала поліцію, взяли дані. Що ж робити, аби це не зійшло винним із рук?» Наразі порадили написати заяву у поліцію. Жінка обіцяла саме так і зробити. Чекаємо на реакцію правоохоронців. До поліції Ужгорода звернулася місцева жителька, яка повідомила, що вчора, прогулюючись зі своїм неповнолітнім сином центром міста, а саме на площі Петефі, хлопчик впав до відчиненого люку, тобто кришка на люці була відсутня. Наразі у поліції за даним фактом розпочато перевірку, тобто будуть в ході перевірки встановлюватися всі обставини даної події.